Флешмоб «Писанка об'єднує Україну» провели в Одеському ліцеї номер 9. До свята Великодня учні підготували макети з традиційними візерунками писанок різних регіонів країни. Та хотіли показати єдність української культури. Кожен клас отримав за допомогою жеребкування свій регіон України, а саме область. І тому на нашому заході представлені 24 писанки, а саме 24 регіони України та Автономна Республіка Крим. Три класи начальної школи працювали над проектами «Писанка очима малечі», і три класи старшої школи розробляли свої проекти, зв'язані з символікою нашої країни, символікою нашого міста і символікою нашого ліцею. Крім того, парламент старших класників, в який входять і учні нашого ліцею, підготовили проект «Ви не забудьте, ми вас чекаємо». Тому що ми підтримуємо військово-морських полонених, військово-морських моряків, які на сьогоднішній день знаходяться у полоні Російської Федерації. І ми маємо їх підтримувати. Їм, ну, якби вони коли побачать це, їм стане легше якось. Під час флешмобу ліцеїсти вишукувалися у велику карту України. Кожну писанку розташували у відповідному регіоні. Усього в підготовці акції взяли участь 999 учнів.